Ярослава, а це канал Нитка до Нитки. Думаю, по циферблаті цього відео ви зрозуміли, що це саме те відео, під яке потрібно брати чай, каву, в'язання. І це саме те, що я хотіла вам порекомендувати зробити. Адже сьогодні буде багато історій, багато розмов, багато рукодільної красоти. Це відео виходить саме завдяки проекту, в якому мама брала участь, а саме в'язала протягом цілого місяця ляльки «Осіння лялька». Проект від пані Ольги Дібрини. Так, як я вже сказала, марафон тривав 1 місяць до 1 жовтня, а звіт можна здати до 10 жовтня. І саме це є причина ось такої дозволеності і моєї загруженості зараз, в даний момент, адже почалось навчання, що відео виходить зараз. Адже мама вже зв'язала ще до 1 жовтня всі ці іграшки, зняла мені відео, але я вам презентую це лише сьогодні і сподіваюся, що така затримка не викликає у вас негативних емоцій, а навпаки, така затягнутість відео трішки підігріла любопитство. І сьогодні ви повністю його задовольните і насолодитесь відео. Мама вже давно хотіла зв'язати багато ляльочок, мала і в недов'язах, і збережені МК. І насправді це був такий пункт, що завжди якось не доходили руки, завжди було щось наче важливіше, чи в загальному не вистачало певної мотивації для деяких іграшок. І саме цей проект від пані Ольги надихнув, трішки підштовхнув маму саме зайнятися ляльками з недов'язів, а також в основному і нові почати. Мама вже насправді давно знайома з пані Ольгою. Це була перша українська блогерка, на яку мама наткнулася в Ютубі. І ще й період тоді, коли пані Ольга переходила на українську мову, що саме і заімпонувало мамі. І вона надзвичайно почала її підтримувати, попідписувала всіх знайомих, друзів, сім'ю. Пам'ятаю, як мені навіть ділилася, розказувала, що познайомилася з такою пані Ольгою, що вони спілкуються, наскільки класно вона показує, розказує на своєму каналі. І коли я починала десь більше року тому назад свій канал Мирослава Влог, саме завдяки пані Ользі, яка надихнула маму також показувати іграшки, на моєму каналі появилася рубрика така «Нитка до нитки», де я якраз показувала, розказувала про роботи, які робить мама. І перше відео було саме розпаковка подарунку від пані Ольги, тому що мама виграла, там була в якомусь проєкті, марафоні. Потім ми, звичайно, що намагалися підтримувати більшість ідей. Також минулого року брали участь в 100 амігурумі іграшок вересня. Прикріплюю відео ось тут на горі, переходьте, переглядайте. Адже воно на моєму каналі, там вже не виходять рукодільні відео, ми окремо вирішили розділити. Адже так багато рукодільниць появилось на тому каналі, яких саме цікавий рукодільний контент, а не моє життя, подорожі чи роздуми. Тому ми саме вирішили розділити і розпочати новий канал. Тому обов'язково підписуйтесь, підтримуйте, він новенький, він лише тільки розвивається. І нам необхідна ваша підтримка. А також пишіть коментарі, і цікавинка, саме мама відповідає на коментарі і спілкується з вами, підтримує зв'язок. Мама щиро рада, що в неї появилась така рукодільна подруга, яка неодноразово підтримує, допомагає і, як вона завжди каже, завжди поруч. Тож велика подяка пані Олі від мене і від мами. Посилання, звичайно, що залишаю в описі під відео, переходіть, заглядайте. Роботи сьогодні я вам покажу за весь місяць, на жаль, не всі, адже є незавершені, тому що не було відповідних ниток, або не вистачало вже часу. А 3 ляльки, які я вам сьогодні покажу, мама дов'язувала саме з недов'язів. Насправді робіт було дуже багато зроблено, як ви можете побачити, але давайте як книгу будемо розглядати кожну лялечку окремо, як кожний розділ з історіями та відео. І перша іграшка – це ось така морячка Ліла.
Ця лялька була в недов'язах. Мама її починала, ще була в марафоні, який вже давно закінчився. Марафон був на морську тематику, тому і лялька має таку морську атмосферу, морський вайб. Вона була одною з останніх у марафоні, тому мама не закінчила, а дов'язувала саме завдяки цьому спільнику. Капчики в неї знімаються, як можна побачити, а також ось такі милі косички, вони можуть бути розплетені, тобто вони розплітаються. Є такі також милі резиночки, таке в неї платтячко, який комірець такий також може підніматися або опускатися. Дуже-дуже красивенький. МК від пані Людмили. Звичайно, що я прикріплюю всі посилання на майстринь МК в описі під відео, тому ви можете завжди туди заглянути і переглянути. Ось така миленька лялечка. Тут мама ще по проханню також вас в коментарях вирішила заміряти цю ляльку, щоб ви плюс-мінус орієнтувалися, яка вона за величиною. І бачимо, що ця 26 см, що не така вже і маленька. Але насправді просто гляньте, яка вона неймовірна, вона, що не кажіть, але вона має таку літню атмосферу, літньо-осінню, мабуть, такого початкового літа, такої початкової ще осені. Також зблизька ви можете глянути, як оформлені саме очка і обличчя, а також і інші декоративні елементи. Ось така маленька лялечка відкриває нашу колекцію сьогодні, яку я вам буду показувати. Наступні лялечки це аж дві такі сестрички. В зеленому платячку і в жовтому з елементами декору червоного кольору. Вони також були з недов'язів, і вони були там мами аж десь близько року. Вона знайшла була легесеньку схему, але щось не пішло, і відповідно процес затягнувся. Звичайно, як думаю, багато хто себе впізнає, то ниточок було не вистачало, то бажання, то мотивації, то завжди і появлявся якийсь інший процес. І так процес завершення затягнувся дуже-дуже довго. А так як вони лежали, то втратили форму, тому частину ляльки мама порола і перев'язувала. Адже голова і в загальному тіло почало зм'якшуватися і не так класно тримати форму вже. Вони в'язані по одній схемі, але трішки різними кольорами ниток, тому і трішки відрізняються не тільки по кольорах, але також і по висоті. Одна лялечка трішки більше вийшла за іншу. Як бачимо саме на сантиметрів, вони в районі 22 сантиметрів. І що дуже подобається саме схемі цієї ляльки мамі, це те, що вона цільно зв'язана. Все, голова, руки, ноги, тіло все разом поступово зв'язувалося. Звичайно, що крім волосячко, воно було зв'язано окремо, а потім прикріплено. І також гляньте, які гарні декоративні елементи мама підібрала, такі дуже симпатичні бантики. Відносно МК, то мама знайшла його на просторах інтернету безкоштовно. Ну, цього пожежника, якщо ви слідкуєте за каналом Нитка до Нитка, то ви його вже бачили і впізнали. Так, ця лялечка появилася спонтанно в цій колекції, а в загальному зв'язалася спонтанно внаслідок тестування майстер-класу від пані Інни. Так, можливо, трішки новизни цьому відео для декого пропало, але погодьтесь, він просто надзвичайно виглядає, тому я не могла його пропустити і не показати вам ще
раз. А також наголосити на тому, що в нього є ось такі елементи, як вогнегасник і каска знімаються, тобто можна їх використовувати як окремі елементи для брелочка, що мені здається дуже-дуже цікаво. Наприклад, якщо у вас друзі, знайомі чи хтось з сім'ї працює і пожежник, то думаю, він такий сувенір точно зацінить. Сама іграшка має 16 см, тобто є не дуже то й величка. 16-17 в районі цього. Ну, погодьтесь, кольори підібрані, цей такі малесенькі деталі, як на касці, що це не просто шапочка, а вона має маленькі деталі, оформлення обличка, утяжка, волосячко. Ну, мені просто все подобається. Надзвичайно гарненький. А ось цей хлопчик. Це насправді зомбі Френкі за майстер-класом з марафону, який присвячений осені та Хеллоуіну. І погодьтесь, він не похожий ні на зомбі, ні на зомбі Френкі тим паче, тому що мама не любить Хеллоуіну, але деякі іграшки з марафону їй сподобалися, тому вона вирішила взяти участь. І трішки переробила саме з зомбі на ось такого миленького хлопчика. Надзвичайно миленького хлопчика. Ось так виглядала сама іграшка, як бачите на фото. Тобто він нас трішки відрізняється. Дуже-дуже. Саме такий малесенький хлопчик вийшов. МК від пані Марини. І іграшка сама має 14 см, тобто він вийшов невеличкий. Тут мама додала ще тонування щічок. Мама не дуже часто тонує іграшок, але тут дуже гарно виглядає, йому надзвичайно личить така трішки сором'язливість, трішки такий зарум'яненький він. Мені також надзвичайно подобається, коли можна так експериментувати, брати іграшку, міняти навіть цілу атмосферу, яка несе іграшка. Це, здається, дуже цікавенько. Ще один хлопчик, зв'язаний в рамках зарубіжного марафону, присвячений осені. Ось так мав виглядати цей хлопчик. Трішки відрізняється. А саме цей іграшка – це Cute Scarecrow, тобто миле опудало. Видно, що ми трішки змінили, і воно геть на опудало не подібненьке. Швидше на миленького, маленького, такого грайливого хлопчика, такого пустунчика навіть трішки, такого бешкетника. Але вирішили, що для колекції можна зв'язати. МК від пані Джимі. Також посилання прикріплюю в описі під відео. Також хочу звернути вашу увагу, мені здається, що це можливо і очевидно, але все рівно хочу поділитися з вами, наскільки можна кольорами гратися і давати різного настрою. Настрою іграшці, настрою в загальному емоційного характеру. Ось такий миленький хлопчик, який геть не схожий на опудало, а на такого дуже-дуже грайливого хлопчика дуже цікавенько виглядає і поповнює нашу колекцію. Хоч він виглядає маленький, але має аж цілих 19 см. Мама тут не прикріплювала, не пришивала по всьому об'єму шапочку, тільки прикріпила в 4 місцях, наскільки я пам'ятаю. Але мені це і надзвичайно подобається, що саме його волосечко так саме виділяється, так наче виглядає з-поміж тієї шапочки, а не повністю накриває, чи навпаки не дуже сильно кидається.
Наступна лялечка це лялечка Лілі. МК знайдено в інтернеті від майстрині Світлани. Вона назвала цю дівчинку саме так. Ось так вона була в задумі, а ось так вона вийшла у мами. Насправді мама тільки змінила колір ниток до наявних, які були. А решту все зробила по майстер-класу. І що ще цікаво, ця іграшка зв'язана з ярн арт джинсу, бо в основному мама в'яже антипілінговим акрилом, нитками антипілінговий акрил. Але вся лялечка зв'язана по майстер-класу, тому ось такий результат. Окремо в неї знімається одяг, як бачимо, сарафанчик, а також такий аксесуар на волосячку, на голову. Все решта зв'язано цільно, так як мамі подобається в'язати. Тому мамі дуже сподобалось саме зв'язати цю лялечку, яка має росту 19 см. Тобто є не така вже і малесенька, а мені насправді дуже сподобався результат. Тому, можливо, скоро в неї появляться і подружки. Ну, погодьтесь, вона дуже гарно виглядає, і мені подобається, як підібрані кольори. Вони такі наче доповнені, завершені і гарно комбінуються між собою. Наступна лялечка це ось така з хвостиком і кучеряшками. І дуже-дуже цікавеньким платячком. Це платячко також знімається. Вона виглядає так доволі цікавенько, тому що дуже багато можна елементів роздивлятися. А саме ось такі кучерики, які зв'язані по спіральці. Ось цей хвостик, як воно зібрано. Ось це платтячко, яке підібрано саме з таких міксованих ниток. Відповідно до того, воно виглядає так доволі цікавенько і не скучно. А також воно можна знімати і можна дов'язувати різного кольору її інші плаття чи іншу частину гардеробу. Також ці милі зелені черевички, які просто неймовірно виглядають і дуже гарно підходять саме їй до волосячка, як на мене. А сама лялечка має близько 23 см, тобто не така вже і маленька. А чому ми назвали її мандрівниця? Саме через те, що коли мама знімала, вона у мамі впала з балкону з другого поверха і полетіла на низ. Але нічого, мама її знайшла, і навіть знайшла не саму, а ось така міні-зозулечка сіла їй на платтячко і доповнила її образ, яка дуже гарно гармоніє, до речі, з її туфельками.
ось ця лялечка це лялечка-відьмочка. І, можливо, в нас вона не дуже похожа. Але ось як вона виглядала в майстер-класі, як бачите на фото. Це від іноземної майстрині Woven Pop Марії Вікторії. Це лялька з амібукс марафоном, де і в'язалися іграшки з героїв книжок. І, можливо, ви пізнали цю героїню саме по фотографії, але мама трішки її змінила. Точніше, не повністю дов'язала за задумом авторки. В нас вона просто така екстравагантна, дуже красива дівчинка-лялечка з таким рудим волосячком, платтячком, який надзвичайно личить. І насправді цей колір не тільки мій улюблений, а і ще й цієї осені дуже-дуже трендовий. Тому наша лялечка просто модниця неймовірна. Кольори мама підбирала також з наявності. А також гляньте на ось цей капелюшок і ці черевички. Вони наче з одного комплектику, які не тільки личать її очам, але також і волосячку. І сама лялечка має в районі 19-20 см зросту. Це насправді улюблена лялька моєї сестри Юліани. Вона їй дуже сподобалася. Але насправді вона для мене незвична і дуже приваблива саме по формі тіла, а також голови. Такого трішки балансу і дисбалансу, що дуже гарно і гармонійно виглядає. А також вона неймовірно виглядає завдяки милому закудрявленому волосячку внизу. Далі йде мамина улюблена лялечка з усієї колекції, яку вона дуже хотіла давно зв'язати. МК від української майстрині пані Леночки Дранчук. В неї був швидше канал, там де було багато МК, багато підписників, і по її МК мама вже в'язала саме жабок, яких я вам показувала, а також в планах було зв'язати саме цю лялечку. І коли саме дійшли руки зв'язати цю лялечку, мама знайшла саме відео, а не знайшла каналу. Тому що майстриня втратила попередній канал і почала розвивати з самого початку інший новий. Тому дуже хочемо підтримати, знаємо, що вона навзаєм підтримує наш канал, тому залишаю посилання на канал в описі під відео. Пані Леночка, вам вітання від мене і від мами. А ось таку лялечку мама дуже хотіла зв'язати в осінніх кольорах. І мені надзвичайно сподобалось, як мама підібрала саме тут кольори, де є баланс такого жовтого, зеленого, білого, оранжевого, просто дуже яскравий приклад такої осінньої лялечки, але також вона не є сірою, вона навпаки дуже є яскравою. Пані Ліночко, мама ще планує продовжувати в'язати по ваших майстер-класах по мірі доступності часу і, звичайно, що ниток.
А ця лялечка додає незвичайності, яскравості для нашої колекції, виглядає дуже делікатно. Деталічно вона виглядає дуже важко, але насправді пришивний в неї тільки паричок і оздоблення личка. А в неї також йдуть вишиті очки, тому з одного боку це безпечна лялечка, але також дуже комфортна, бо в мами не завжди є наявності очки, і це значно уповільнює процес підбирання, щоб і розмір був відповідний, щоб і все гармонічно виглядало, але тут такої проблеми не було. В майстер-класі все пояснено до деталь, тому було просто все зв'язати, просто слідувати інструкції. Ось така неймовірна лялечка. А ось таку балеринку, яку, можливо, ви також уже бачили, мама знайшла майстер-клас на просторах інтернету. Першу ляльку я вже вам показувала, мама вже в'язала, ось так вона виглядала, але її вже в наявності немає, тому що мами її купили. І це саме спричинило до того, що мама захотіла зв'язати ще таку і не одну, тому що вони виглядають дуже акуратненько, дуже миленько, і дуже миленько. А також, зважаючи на їхній такий доволі маленький розмір, вони можуть ідеально підходити в якості брелочка. Але цього разу мама вирішила замінити і зробити вишиті очки, вишити їх. Так, відповідно, процес пришвидшився, а також лялечка стала більш безпечнішою. Для двох лялечок в рожевому і фіолетовому кольорі мама використала нитки Yarn Art Jeans, а решту з улюбленого антипілінгового акрилу. Насправді матеріалу йде небагато, тому їх мама зв'язала більше, в'яжуться вони швидесенько. Зв'язала в різних кольорах, також підбирала різне волоссячко. Ви можете в коментарях написати, яка саме балеринка вам найбільше сподобалася, які саме кольори. Зв'язавши таких 6 балериночок, мама створила таку цілу групку. Тепер вони можуть танцювати разом.
Насправді мені балериночки дуже сподобалися, надзвичайно. Те, що дві лялечки зв'язані з іншої нитки, вплинуло саме на їхній ріст, адже з Yarn Art Jeans вони зростом десь приблизно 15 см, а з антипілінгового акрилу трішки менші. Ось така ціла команда вийшла. Насправді мені балериночки дуже-дуже подобаються, вони просто неймовірно виглядають, і мені здається, що це саме та лялька, яку можна використовувати в якості брелочка, адже така миленька балеринка танцює, коли ви їдете в машині, або навпаки десь коли ви йдете, вона на сумці так танцює. Насправді мені це здається дуже-дуже гарним варіантом. Куди її можна прикріпити. Ось така команда дівчаток-лялочок зібралася. Ось така з Зузулькою, зелененька, морячка, Лілі, з жовтим платячком, Ліла і також така відьмочка. Насправді вони просто неймовірно виглядають, кожна по-своєму гарненька, кожна різноманітненька, кожна неповторна. Ось такий склад хлопчиків з ляльок мама зв'язала. Це пожежник, це такий опудало, яке насправді не вийшло в нас опудало, і такий миленький зомбі, який також у нас просто миленький хлопчик. Ну і звичайно, що група балеринок також доєднюється до нашої колекції, прийшла завітати до цього відео і запрезентувати себе. Ось таку велику колекцію мама зв'язала протягом місяця. Насправді це не всі іграшки, декілька мама не встигла дов'язати лялечок.
І насправді дивує різноманітність різних майстер-класів, різних форм, різних кольорів. Мені це надзвичайно подобається, імпонує. Думаю, в майбутньому ми побачимо і інших лялечок також. Чим мені подобаються лялечки, які мама зв'язала, це тим, що вони можуть бути одночасно як і повноцінними іграшками такими маленькими, так само і брелочками, наприклад, як балерини. А як ми всі знаємо, брелочки – це та деталь, яка може просто найлегшим способом додати кольорів в цю сіру осінню буденність. Тож запрошую вас переглянути наступне відео рекомендоване, або тут прикріплю різноманітні брелочки, які в'язала мама. Можливо, вони вас надихнуть саме щось зв'язати також. А також до цього відео, яка лялечка вам найбільше сподобалась? Обов'язково напишіть в коментарях, давайте порівняємо, чи в нас співпадають смаки, яка лялечка виграє в такому міні-опитуванні, міні-голосуванні. І в загальному побільше пишіть, так ви спілкуєтеся з моєю мамою Оксаною. А також перевірте, чи ви підписані на канал, адже це такий малесенький, легенький спосіб мені і мамі покращити день, тому що ми надзвичайно цінуємо кожного, хто підписаний на наш канал, хто доєднується до нашої такої родини. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!